правою ногою в тебе є газ, під лівою в тебе є тормоз. Газуєш, він йде вперед. Нажимаєш на тормоз, він зупиняється. Розумів? Я тебе заведу, ти нажмеш на газ, карт поїде. Доїжджаєш до повороту, скинув газ, нажав на тормоз, плавно повернув і знову нажимаєш на газ. Зрозумів? Okay. Це дуже важливо. У Тернополі діти військовослужбовців безкоштовно їздили на спортивних картах. За кермом картів – брати Богдан та Матвій Глинські. Мама хлопців Надія Глинська каже, привела синів сюди вперше. Зараз її чоловік на реабілітації. Торік він отримав поранення під Бахмутом. Діти військовослужбовці, вони теж, вони такі стоять замкнуті, вони, ну, вони теж переживають за своїх батьків, ну, що на війні, так само, як і жінки, просто вони цього не показують. І тому хотілося, щоб їм якісь емоції дати, якийсь адреналін, щоб позитивні емоції, ну, щоб вони постійно не були в тих переживаннях. Ну що, як там емоції після їзди? Нормально. А швидше не хотів? Швидше хотілося. Чи трохи страшно? Так, трошки страшно. Перший раз пробував, але відчув, що з вітерком, коротше, класно все дуже, мені дуже сподобалося. За словами голови Федерації картингу Тернопільської області Миколи Чорного, таку ініціативу організували разом із Домом ветерана до Дня захисту дітей. Нехай навіть ці діти подзвонять до батьків, які зараз на передовій, проявляють якісь емоції, що вони щось нове спробували, і батьки почують, що їхні діти щасливі там, де вони є. Вони зрозуміють, що вони там не просто так, що їхні діти в безпеці, їхні діти радіють, їхні діти щасливі. Ці карти розраховані від 1,45 зросту. Тобто нам важливо, щоб учасник заїзду діставав до тормозу до газу, щоб він міг його спробувати. Микола Чорний каже, за день прийшли покататись 10 дітей. За його словами, записатись можна було, показавши посвідчення учасника бойових дій. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.